про Покрову Пресвятої Богородиці. Цього року як вона буде? І День українського війська, українського козацтва 14 жовтня чи вже 1 жовтня? За яким календарем цього року це свято? Ну, і, зокрема, Свобода, коли хода буде в Києві завжди 14 жовтня? 1 жовтня чи вже чи за старим стилем? Прошу. Дивіться, я особисто є прихильником і по новому державному календарю, це буде 1 жовтня, і ми будемо відзначати цей день разом з церквою, яка буде мати 1 жовтня покрови Пресвятої Богородиці. І єдине, що всі, хто не хочуть долучитися до нового календаря, а ви знаєте, що це є ворожа церква в Україні, це є російська православна церква, вони покрови будуть відзначати 14-го. Але всіх, я вважаю, що ми маємо перейти 1 жовтня і відзначати і День УПА, і День захисників і захисниць, і покрови вже 1 жовтня. А це узгоджена позиція представників вашої партії? Чи в вашій партії теж є старообрядці і новообрядці? Повірте, в нашій партії теж є люди, які мають свої різні думки. Я представляю виключно свою особисту позицію і про неї говорю. Що стосується ходи, ви знаєте, що мої колеги і друзі, вони зараз на фронті, дуже багато свободівців воює, дехто вже і поранений, відновлюється і повертається назад. Тому будемо, звичайно, що мати нашу традиційну ходу до УПА, але вже коли завершиться війна. А зараз воюємо і тримаємо оборону на різних фронтах сьогодні.